Намалюємо весняні квіти, підсніжники. Наше головне завдання – гарно розмістити їх на аркуші паперу, щоб була композиція врівноважена. Почнемо, як зазвичай, з землі. Ось тут, на половині аркуша паперу, ми проводимо лінію. Внизу буде земля, уверху буде небо. Лінію ми проводимо ніжного салатового відтінку, так як весняна травичка буває, власне, така. Тепер ми намітимо групи підсніжників. Для того ми, щоб рівноважена була композиція, намалюємо два кущики. Ось приблизно вони будуть розміщені таким чином. Третинка, третинка і третинка. І ось на тій одній третинці ми малюємо одне стебло. Ось воно росте вверх, вверх, вверх і закручується. Адже ж ми знаємо, що в підсніжників похилі голівки. Можна попробувати по-інакшому, теж десь на третинку. Ось закручена голівка і далі вона йде вниз, вниз, вниз. Десь на такому ж рівні. Тут буде підсніжничок уже меншенький. І тут буде меншенький. А ось тут будуть невеличкі пуп'янки. Подібне малюночок ми зробимо з цієї сторони. Тут буде квіточка одна. Тут буде ще квіточка одна. Тут буде маленька квіточка. І пуп'янок теж буде тут. Поки в нас на пензлику є фарба, ми можемо намалювати листочки. Ось такі, вузенькі, із загостреними кінчиками. Ось такі вузенькі листочки підсніжничка можемо намалювати. Щоб в нас була робота цікавіша, барвистіша, ми можемо скористатися і іншою зеленою фарбою. Можна взяти фарбу темнішого кольору і промалювати вузенькі листочки. Якщо потрібно, десь відтінити голівку квіточки. Ось тут така кругленька частина, такий чашолистик буде малесенький, до якого будуть кріпитися білі квіточки. Отже, поправимо листочки і стебла, щоб їх більше увиразнити. Малюємо ось такі кругленькі чашолистики. У великих розквітлих квіточок вони похилені вниз, а в пуп'янків вони ось так догори тримаються. Ось так будуть догори триматися. І ось тут ми теж намалюємо, де буде пуп'яночок, отак догори такий чашолистик. Тут ще додамо зелені листочки поміж ніжної зелені. І тепер приступимо до білої фарби. Білою фарбою ми намалюємо самі підсніжнички. Як відомо, в підсніжнички три гарних великих пелюстки заокруглених. Набираємо достатньо фарби. І робимо ось такий відбиток. Ось один, другий, третій. Один підсніжничок, ще один підсніжничок посередині і такі пелюстки на боки. Посерединці і пелюсточки на боки. А маленькі пуп'янки будуть ось так дивитися, як один пелюсточок. І будуть спрямовані уверх. Розквітлі квіточки похилили свої голівки вниз. А не розквітлі квіточки догори, догори. Ще де-не-де лежить сніг. Так що ми можемо ще намалювати сніжок пензличком. Ось. Як ви бачите, а можна скористатися і ручними паличками.